Шановний Ігорю Демидовичу, шановні студенти і викладачі, до вашої уваги наукові читання, присвячені 88-й річниці з дня народження видатного українського історика, організатора науки, доктора історичних наук, професора корінного острожанина Миколи Павловича Ковальського. За життя вчений працював у різних наукових і педагогічних установах Острога, Львова, Кривого Рогу, Дніпропетровська, де сформувався як визначний фахівець із джерелознавства, археографії та історіографії. У 90-х на початку 2000-х років доклав чимало зусиль для відродження та розбудови Острозької академії. Під його керівництвом кандидатські дисертації захистило 28 аспірантів, а нинішній декан істфаку Дніпропетровського університету Сергій Світенко – докторську дисертацію. Його творчий науковий доробок, а це монографії, брошури, статті, методичні посібники, рецензії тощо, налічують 538 публікацій. Зрештою, відповідаючи на поставлене перед ним питання, чи його особистість знайшла відображення у власних публікаціях, Микола Павлович зазначив у березні 95-го. Знайшла. Розшифровую. Завжди на 95% займався вітчизняною історією, конкретно різними аспектами історії України, бо на глибоке моє переконання, за нас це ніхто не зробить, і не маємо чого віддавати нашу історію на відкуп інших. Виріс я в Острозі, на Волині, вчився у Львові, працював найбільш інтенсивно у Дніпропетровську. Без пишних слів скажу, це моя батьківщина. І я, як її син, маю життєву місію, а для того мені Господь і дав ці роки зробити в міру своїх не дуже то міцних сил і не так сильного здоров'я те, що зобов'язаний своїм фахом і кваліфікацією. Офіційно ніколи ніде, здається, цього не виголошував, але це авторське кредо. І Богу дякувати, що є ще сили на виконання цієї місії. І головне – мати послідовників, учнів цієї праці і місії. Однією з характерних рис, притаманних Миколі Павловичу, була відданість вихованню студентів, молодих науковців, що знайшло найбільший прояв у формуванні наукової школи Ковальського. Унікальністю та парадоксом вважається те, що у добу застою, в умовах тотальної русифікації та ідеологізації української науки і культури, на периферії зусиллями Миколи Ковальського був утворений осередок українських студій. Родзинкою школи Ковальського було те, що українські сюжети вивчалися переважно у джерелознавчому ключі, а це надавало їм шарму науковості і позбавляло ідеологічної заангажованості. Буквально на порожньому місці він створив у Дніпропетровську школу дослідників України 16-18 століть. Нині вже і його учні мають власних учнів, зазначав свого часу академік Ярослав Ісаєвич. По суті, йому вдалося зробити те, чого не вдалося жодному з тодішніх істориків. І принаймні я не знаю іншого історика, який би виховав так багато сумлінних вчених, які збагачували і збагачують науку новими працями, побудованими на джерельному матеріалі. Один з драматичних моментів у науковій діяльності Миколи Павловича пов'язаний з виходом у світ 72-го року першої його книги «Джерела про початковий етап друкарства на Україні». Це діяльність першодукаря Івана Федорова. За неї він отримав найбільшу порцію розгромної критики. Критикували за друк книги українською мовою, а ще більше за згадку праці Огієнка «Історія українського друкарства». А це вважалося тоді диверсією. Микола Павлович згадував, цитую, «Ніхто не знає, скільки нервів та переживань мені ця книжечка коштувала. Як її не дозволяли друкувати за перевищення аркушаку з 2 до 5 аркушів? Як ополчився на мене цензор з Києва Нєкто Молодчиков за те, що я без лайки назвав книгу Осієнка? Як той же Рогов, якого я поставив редактором книжки, заявив, чого це друкується вона українською мовою? Її ж ніхто у Москві не прочитає, книжка не буде мати популярності». В 72-му році Миколу Павловичу спіткало сімейне горе. На 32-му році життя померла його дружина Любов Кирилівна, з якою разом прожили 12 років, спочатку у Львові, потім в Кривому Розі, Дніпропетровську. Разом виховували двох дочок, Тетяну та Ірину. Він важко переніс
її передчасну смерть і до кінця життя зберігав вірність дружині. Один з його учнів, Юрій Нуцик, Нуцик нині доктор-професор, пригадував, що під час розмов з ним у 90-х роках Ковальський розповідав, що має відео і аудіозаписи з Любов'ю Кирилівною, але не переглядає, не прослуховує їх, бо це завдаватиме йому занадто багато болю. У 94-му Микола Павлович повернувся в рідний Острог, залишивши викладацьку роботу в Дніпропетровську. Мотивацією для цього послужили різні чинники. Можливою причиною було погіршення атмосфери в університеті, звідки почали виживати, як казали, докторів Ковальського, частково з ідеологічних, винувачували в націоналізмі, частково з кон'юнктурних та кар'єрних причин. Утиски щодо його аспірантів за проблематику досліджень, яку вважали тоді неактуальною. Не виключено також, що Микола Павлович мріяв ще багато зробити в науковому плані в спокійній атмосфері малої батьківщини. Він повертався не просто туди, де провів дитинство і юність, але в місто, яке, за його словами, постійно перебувало в його голові. Ну, важили і інші причини. Отже, в підсумку маємо сплетіння цілого комплексу причин сімейного та професійного спрямування зі значним відсотком патріотичних і громадянських позицій. Микола Павлович виступив натхненником відродження Острозької академії і доклав для цього чимало зусиль. Адже доводилося переконувати київських урядовців у необхідності її відновлення. Саме його листи і його неабиякий авторитет відомого вченого, вказував пізніше ректор Ігор Демидович Пасічник, відіграли вирішальну роль у підтримці ініціативи острожан у відновленні академії. Ще раз наголосимо, що процес відродження академії без Ковальського був би надто складним. Справа в тому, що тут необхідна була людина відома, авторитетна, та яка до того ж була би прийнята острожанами і прийнятна їм. До ідеї створення академії в місті, в колах інтелігенції склалась певна опозиція, окремі представники якої згодом стали працювати в академії. З цією опозицією доводилось воювати, переконувати. З іншого боку, хто ще міг погодитися на таку самопожертву, приїхати практично на руїну і перетворити її на оазу знань та науки? На початку створення Острозької академії на посаді проректора з навчально-виховної роботи Микола Павлович створював викладацький колектив, відбирав і приймав на роботу кадри. За словами декана економічного факультету Людмили Козак, у перші роки існування академії, цитую, саме Ковальський Микола Павлович і Пасічник Ігор Демидович були символами сприйняття нас як наукової установи. Значною мірою це сприйняття залишилось і до сьогодні. Як випливає зі спогадів співробітників академії, кидалась у вічі відповідальність та відданість науці проректора. В його особистості ці дві ідентифікації, як людини і як вченого, дуже гармонійно поєднувалися. Вони не уявляли, що собі ще на роботі Микола Павлович науковець, а вдома якийсь інший, згадувала Світлана Новоселецька. А ще вражала його працездатність. Він постійно трудився, читав, писав, аналізував, коментував або зустрічався зі студентами, викладачами, аспірантами, колегами, представниками різних організацій, їздив і налагоджував контакти з потрібними установами. Він був настільки самовідданий справі, яку творив, що міг цілодобово працювати, забувши, що він нічого не їв, чи забув випити навіть чашку чаю. Це для нього було на останньому місці. Праця, діяльність, наука – ось що рухало Миколою Павловичем. За словами Лариси Худолій, тогочасного секретаря проректора, були періоди, коли він кожного дня приносив їй по рукопису нової статті для комп'ютерного набору. А своєму останньому аспіранту, нині доценту кафедри історії Миколі Близняку, професор часто казав, я не вмію відпочивати. Із людських якостей вченого найбільш помітними, на наш погляд, були інтелігентність і щирість. Це проявлялося в усьому – в зовнішньому вигляді, поставі, манерах, стилі спілкування. Микола Павлович у спілкуванні був дуже простою і привітною людиною. Він ніколи не вдавався до штучних способів підвищення свого статусу, згадує нинішній проректор академії Руслана Каламаш.
Він однаково поважав простого студента, лаборанта, колегу-викладача, високого посадовця і так далі. Разом з тим він був дуже глибокою людиною, постійно мав багато планів, щохвилини був у роботі. Він міг багато ще говорити, він міг багато не говорити про чиїсь помилки. Йому достатньо було сказати, наприклад, маразм крепчає, і все ставало розуміло. Цікаво, що відкидаючи свого часу закид на його адресу, нібито він був білою вороною серед викладачів, Микола Павлович однак визнавав наступне, цитую: «Напевне, фанатизм до науки, наскільки дозволяли життєві й особисті умови, проявлявся, але не було замкнутості, зверхності, нелояльності, зазнайства. Тому не можу вигадувати жодних парадигм своєї винятковості, якої немає. А що є? Працьовитість, відданість справі і, правда, не завжди реалізована допитливість, а також певний критицизм до себе». Разом з тим, Микола Павлович, за словами тих, хто його добре знав, не був людиною, так би мовити, легкою в житті. Часом міг бути дуже різким, надмірно запальним, вибуховим, вразливим. Активна дослідницька, організаторська, педагогічна діяльність професора вимагала багато енергії, яка сповна віддавалася праці. Після досягнення 70-ліття його здоров'я стало погіршуватися. Він усе більше був прикутий до ліжка. Проте навіть і у таких умовах підтримував постійні зв'язки з університетом. Зокрема, до останнього дня здійснював наукове керівництво аспірантами, намагаючись передати молодому поколінню свій багаторічний досвід. 5 жовтня 2006 року Миколи Павловича не стало. Похований він в Острозі, на землі батьків, які усе життя служив. За плідну діяльність Миколі Ковальському були присвоєні звання заслуженого діяча науки і техніки України, академіка Міжнародної Слов'янської академії наук, дійсного члена Української вільної академії наук США, а також нагороджено знаком «Відмінник освіти України», відзнакою президента України, медаллю захиснику вітчизни. Ім'я Ковальського присвоєно нашій кафедрі історії, де встановлено погруддя визначного науковця. На його честь перейменовано одну з вулиць Острога. Невмирущим пам'ятником для нього є наша славетна Острозька академія, яка від початку свого відродження взяла чіткий курс на формування потужного наукового інноваційного навчального процесу і за короткий період стала одним із провідних університетів країни. На думку авторитетного українського вченого Леоніда Зашкільняка, який вже тривалий час читає лекції і нашим студентам, цитую його слова, «Академія демонструє активний темп розвитку та значний інтелектуальний потенціал, ні в чому не поступаючись і навіть випереджаючи університети із традиційних центрів Києва, Львова, Харкова». Можна з впевненістю стверджувати, що Острозька академія є перспективним і дійсно елітарним вишем, який готовий відповідати на виклики сучасності щодо забезпечення високих як наукового, так і освітнього рівнів, і який, даючи якісну освіту, без жодних ознак хабарництва, поступово, але неухильно змінює ментальну карту України. Саме тут є прекрасне поєднання глибоких традицій та інновацій, що в сумі дає очікувані результати, підтверджені і рейтингами, і вибором абітурієнтів. Саме такою хотів бачити академію, і все робив для цього Микола Павлович разом з своїми численними соратниками і однодумцями. І ми повинні гідно наслідувати його в служінні науці і Національному університету Острозька академія. Дякую за увагу. До слова запрошується аспірант кафедри історії Олександр Мельник. Тема виступу – студентські роки Миколи Павловича Ковальського. Поки Олександр Дмитрович йде до виступу, будь ласка, хочу сказати, що він завершив кандидатську дисертацію, присвячену життєвому, науковому, освітянському шляху Миколи Павловича.
Високоповажний пане ректоре, шановні викладачі та студенти Національного університету Острозька академія, надзвичайно приємно сьогодні представити доповідь про Миколу Павловича Ковальського у стінах Волинських Афін, тому що для Острога, а мабуть і не тільки для Острога, це є знакова постать. Ось це один із тих науковців, які розвивали українську історичну науку у другій половині 20-го, на початку 21-го століття. Один із організаторів української історичної науки цього часу, а також відданий своїй справі педагог. І, власне, зважаючи на усі ці якості, можливо, досягнення Миколи Павловича, є настільки важливим звернутися до періоду, коли відбувалося становлення усіх власне, і зацікавлень його, і напрямів розвитку, що відбувалося як у шкільні, так і в студентські роки у 1940-х, на початку 1950-х років. Студентські роки почалися Миколи Павловича, що цікаво відзначити, саме тут, в Острозі, де після закінчення середньої школи у 1946 році він вступив на третій курс Острозького педагогічного училища. Тут він мав можливість здобувати той фах, про який мріяв ще із ранніх дитячих років, бачачи приклад своєї матері, яка довгий час, понад 40 років, викладала у школах міста Острога. І ще з тих дитячих років, саме за прикладом матері, він поставив собі за мету здобути фах педагога і пізніше присвятити себе освітянській справі. Власне кажучи, із ранніх дитячих років походять витоки також і історичних зацікавлень Миколи Павловича, тому що ще наприкінці 1930-х років він займався такою вже, можна сказати, науковою роботою, складаючи із тих матеріалів, які мав, з енциклопедій, підручників, монографій, періодики, складав хронологічні таблиці державно-політичного розвитку різних країн світу, таким чином відстежуючи ось цього і хронологічний поступ різних частин світу. І всі ці зацікавлення, як освітянською справою, так і історичною наукою, були продовжені саме у студентські роки. І ось цей педагогічний фах Микола Павлович мав можливість здобувати в Острозькому педагогічному училищі, яке тоді у 1946 році якраз відроджувалося після років Другої світової війни. Оскільки він був золотим медалістом і з золотою медаллю відповідно закінчив середню школу в Острозі, то відразу в педагогічне училище вступив на третій курс. Ось, за результатами навчання в цьому училищі він якраз таки здобув той помріяний фах педагога, а саме вчителя початкових класів, і пізніше вже на практиці мав можливість реалізувати ось цей свій поклик до педагогічної справи. Звичайно, для цього потрібно було спочатку пройти роки навчання і у 1947 році, коли вже Микола Павлович отримував диплом по закінченні Острозького педагогічного училища, то відзначали навіть викладачі, що у цей період навчання в училищі він відзначався як один із найактивніших слухачів. Ось тому, що долучався не лише суто до навчальних виконання певних навчальних завдань, але і навіть позакласної роботи, допомагаючи викладачам, вчителям, скажімо, в реалізації певних завдань та цілей. Треба сказати, що саме викладачі Острозького педагогічного училища дали можливість в подальшому розвивати свої зацікавлення Миколі Ковальському, тому що викладали там такі професійні педагоги, як Василь Григорович, який із методичної точки зору дуже вдало будував свої лекції, інші навчальні заняття, про що пізніше згадував Микола Павлович. А історію, зацікавлення історією у ці роки навчання в педагогічному училищі зумів розвинути Прокіп Сокоянський, який був професійним істориком і, як згадував Микола Павлович, уже в 1990-х роках будував свої виклади на лекціях та заняттях
не лише на основі тих підручникових, скажімо, матеріалів, але й на основі краєзнавчих певних інформаційних додатків. Навіть із Прокопом Соколянським учні педагогічного, чи слухачі, точніше, педагогічного училища відвідували і Острозький краєзнавчий музей, де безпосередньо прилучалися до тих світів минулого, мали можливість як вивчати історію, так пізніше і розвивати свої зацікавлення у цьому напрямі. Зважаючи на те, що саме історичні зацікавлення Миколи Павловича були такою, ну, провідною ниткою, можна говорити, у його діяльності, і він сам це бачив уже у ті ранні юнацькі роки. У 1947 році він подав документи на вступ до Львівського державного університету імені Івана Франка на історичний факультет. І оскільки, знову ж таки, мав досить хороші успіхи у навчанні як в середній школі, так і в педагогічному училищі, то наприкінці серпня того ж таки 47-го року прийшло повідомлення про зарахування без складання іспитів. Треба сказати, що навчання у Львівському університеті дало досить багато у плані кристалізації, подальшої кристалізації наукових зацікавлень Миколи Ковальського, адже саме тут відбувалося визначення тих напрямів, яким він буде слідувати в подальші роки своєї діяльності, як у Львові, так у Дніпропетровську, і пізніше вже в Острозі, у відродженому вищому навчальному закладі. І це навчання, власне кажучи, дало йому досить багато із методичної точки зору, тому що, прослуховуючи лекції викладачів, він навчався як методики викладання, але доповнював цю справу також і самостійними заняттями, відвідував гурток із методики викладання історичних предметів, цікавився методичною літературою у науковій бібліотеці університету імені Франка. Тобто ми бачимо, що ось ці напрями, і, власне, вони були взагалі основними в його подальшій діяльності, вони якраз таки визначалися у стінах історичного факультету Львівського державного університету імені Івана Франка. До 1950 року Микола Павлович перебував на спеціалізації по кафедрі історії стародавнього світу, ось тому що був дуже зацікавлений у розвитку саме справжньої, можна сказати, істинної освіти та науки, а вся інша, скажімо, 20-те століття, чому приділялося досить багато тоді уваги, воно було певним чином політизованим, заідеологізованим, і тому саме ось ця давній період історії привернув його увагу найбільше, тому що, як він сам згадував, прийшов туди навчатися, здобувати відповідно фах історика, а не займатися якимись іншими незалежними від цього справами. У своїх роздумах про коло особистостей, з якими доводилося зустрічатися та співпрацювати, які Микола Павлович написав у 2004 році, він пригадував коло викладачів, які мали на нього найбільший вплив. Серед них завідувач кафедри історії стародавнього світу Іван Вейцківський, от Григорій Гербільський, який викладав історію середньовіччя, Дмитро Похилевич, Ярослав Кіс. Ось це ті викладачі, які, власне, так само, як і Микола Ковальський, вже в подальші 60-ті, 70-ті, 80-ті роки творили справжню освіту і науку у тодішньому франковому виші. Найбільший вплив на становлення джерелознавчих зацікавлень Миколи Павловича, хочу на цьому наголосити, тому що він знаний у першу чергу як джерелознавець, дослідник джерел історії України 16-17 століття. Так от саме на становлення цих джерелознавчих зацікавлень мали лекції та семінари, мали значення велике і вплив лекції та семінарські заняття Івана Вицьківського з історії стародавньої Греції та Риму, курси джерелознавства, історії Карфагену, ну і відповідно спецкурси зі спеціалізації в історії стародавнього світу. З 1949 року Микола Ковальський вже був переведений на іншу спеціалізацію, спеціалізувався з історії Радянського Союзу, тому що ось ця спеціалізація історії стародавнього світу тоді була оцінена
партійною номенклатурою як така, яка відірвалася від дійсності, от, і тому її потрібно розігнати. Так і вчинили, і в 1949 році усі, хто спеціалізувався з давньої історії, з історії стародавнього світу, були переведені на спеціалізацію історії Радянського Союзу. Власне кажучи, було досить цікавим коло і студентів, які навчалися поряд із Миколою Павловичем, тому що пізніше вони також стали знаними науковцями, серед них, які так само були на спеціалізації по стародавньому світу. Це такі історики, як Володимир Грабовецький, от, знаний сьогодні, так само Зенон Матисякевич. От викладачі і професори, відповідно, Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника і Тернопільського національного економічного університету. За роки навчання у Львівському державному університеті Микола Павлович, як і сьогодні це відбувається в навчальному процесі, виконав кілька курсових і дипломних робот. Ось це була самостійна робота, яка показувала, як і сьогодні оцінюється здатність студента до самостійної наукової, от, навчальної роботи. Ці курсові роботи із першого по третій курс були присвячені всесвітній історії. Це такі, як падіння Західної Римської імперії на першому курсі, от, утворення польської держави, що присвячено періоду середньовіччя, і славетні революції Англії 1688-1689 років. Але вже дипломною роботою, своєю темою дипломної роботи Микола Павлович, можна визначити так, поставив певний напрям своїй подальшій науково-дослідницькій діяльності. Тому що дипломна робота була присвячена періоду 16-17 століть, і саме історії західноукраїнських земель у цей час. Ну і якщо оцінювати наукові дослідження Миколи Ковальського уже в подальші роки, якщо поглянути на тематику цих досліджень, то можна побачити, що фактично ця дипломна робота була розгорнена, продовжена, розширена, от, деталізована подальшими його працями у 60-х, 70-х, 80-х роках. І кандидатська дисертація вже це також засвідчила. 1958 року, перепрошую, Микола Павлович захистив кандидатську дисертацію, яка була співзвучна темі його дипломної роботи. Тобто, фактично, вже в ці студентські роки відбулося визначення його наукової подальшої діяльності. І завершуючи свою доповідь про студентські роки Миколи Ковальського, хочу наголосити, що, ну, очевидно, такий досвід пізнання діяльності відомих істориків, власне, становлення, формування їхньої свідомості, наукових зацікавлень є такими цікавими, очевидно, для сучасного студентства. І ми бачимо, що є чимало паралелей, от, але є так само чимало відмінностей, які можна пізнавати, вивчаючи діяльність істориків минулих віків. Ну, загалом підкреслити варто, що студентські роки були важливими в установленні наукового напряму, педагогічних умінь та навичок Миколи Павловича Ковальського. І фактично, як я вже й наголошував, вони визначили гості напрям, в яких він працював у подальші роки у Львові, Дніпропетровську, Кривому Розі і у відновленій Острозькій академії. Дякую. Слово запрошується Віталій Петрович Єремчук, доктор історичних наук, професор, завідувач кафедри документознавства та інформаційної діяльності Національного університету Острозька академія, один з учнів Миколи Павловича. Тема його виступу – чому був можливий феномен Миколи Ковальського в радянській історіографії? Шановні високоповажні пане ректора, високоповажні шановні викладачі, шановні студенти, тема моєї доповіді, вона звучить дещо претензійно. Ось, я, звичайно, що це не доповідь, це швидше розмірковування, роздуми над проблемою феномену Ковальського. Тому я не буду претендувати на всебічне її висвітлення.
Очевидно, що вона потребує більше ґрунтовних і глибоких розмірковувань цілої групи дослідників. Нещодавно прочитав думку Джорджа Грабовича про те, що будь-який хороший історик, він має бути ревізіоністом. Ну, з цією думкою можна, напевно, погодитися, але лише частково. Я думаю, що будь-який хороший історик, він в першу чергу повинен бути чесною людиною. Тому я спробую бути чесною людиною і спробую передати феномен, чи викласти своє розуміння феномену Ковальського в максимально чесний спосіб. На мій розсуд, феномен Ковальського можна поділити на два феномени. Це феномен, власне, Ковальського як дослідника і феномен його школи. Ну, напевно, з оглядом на наш регламент я буду більше говорити все-таки про Павловича Ковальського, ніж про школу. Якщо буде вистачить часу, то ще будемо говорити про, і про школу. Отже, чому феномен? Чи правильно як феномен? Феномен. Феномен. Тому що насправді Миколі Павловичу Ковальському довелося працювати надзвичайно важкі для української історичної науки часи. І, власне, на ці часи припадає зеніт його, скажімо, наукової діяльності і найбільші його наукові звершення. Достатньо навести кілька фактів, які би для широкого загалу аргументували цю тезу. Те, що це був дійсно деградація української історіографії. Зокрема, в кінці 70-х років в українському історику, такому діасовому українському історичному журналі, була опублікована стаття Юрія Бадзя, відомого дисидента українського. Він так і назвав «Знищення і русифікація історичної науки в Україні», дуже точно окресливши ті процеси, які відбувалися тогочасної історіографії. В кінці 80-х років інший відомий український дисидент, культуролог, прізвище його не записав, я забувся. Білокінь, Сергій Білокінь дуже просто сформулював так само, дуже статтю опублікував з простою назвою «Чи існує в Україні історична наука?» Питання буде риторичне. Отже, очевидно, що той час був важкий. Ще один факт. Такі видатні вчені, як Ярослав Дашкевич і Михайло Бричевський, які би склали, скажімо, ну, я думаю, що які запрошували, я знаю, що до Гарварда, то самого Дашкевича, які складали цвіт української історичної науки, вони сиділи без роботи в цей час, просто їм не давали працювати. Отже, очевидно, що це явище саме по собі феноменальне, тому що в цей час Микола Павлович якраз і працював, і плідно працював. Я, знову ж таки, не маю часу говорити про всі причини, які привели до постання такого феномену Миколи Павловича, як творчість Миколи Павловича Ковальського. Зосереджуся лише на окремих з них, як мені здається, найважливіше. По-перше, я думаю, що Микола Павлович Ковальський здійснював якусь життєву місію. Ви знаєте, є така цікава дуже публікація, вона дуже цікава, одна з найкращих про Миколу Павловича Ковальського, яке побачили світ буденне. Відразу після смерті десь Миколи Павловича Ковальського, це Сергій Плохий, «Життєва місія Миколи Павловича Ковальського». Я з особистого спілкування з ним знаю, що він не був прихильником закономірності історії, і фатуму якогось. Очевидно, що феномен Ковальського пояснювався якимись дуже часто випадковими чинниками, не випадковими чинниками, але ну, він, на жаль, вряд чи сам Миколи Павлович погодився з тим, що він якось запрограмовану місію здійснював. Таким чином ми бачимо, знову ж цікавий феномен. Сергій Плохий міфологізує Миколу Павловича Ковальського. Сергій Плохий, який сам є відомим деміфологізатором української історії, зокрема деміфологізує козацький міф. Чим можна пояснити, якщо відкинути фактом? Я думаю, що в основі його успіхів лежала важка, наполеглива, фанатична навіть праця. Тобто він був дійсно людиною дуже працелюбною, і це створювало всі його, було в основі всіх його успіхів. По-друге, не треба забувати, що він займався проблемами джерознавства, які по суті свої, вони були трошки віддалені від ідеологічної проблематики, якщо за великим рахунком. Джерознавці, вони прямо не пов'язані своєю творчістю і своїми проблематикою з поточною ідеологією чи поточною кон'юнктурою. І це якоюсь мірою рятувало. І знову ж таки, я знаю це з його слів особисто. Ну, і, в принципі, можна про це, і навіть ми від цього не говоримо, напевно, про це можна
висновувати на основі якихось досліджень спеціальних. Цікаво тут сказати про те, що, знову ж таки, щоб ми не міфологізували, я думаю, що сам Микола Павлович, повторюю, був не зацікавлений в тому, ми повинні бачити нормальних, звичайних людей, а не заброзовілих якихось постатей. І от, цікавий такий факт в цьому зв'язку, що Микола Павлович Ковальський був інтелектуально пов'язаний більше з російським джерелознавством, ніж з українським. Зокрема, він дуже шанував, я знаю, що давав теми реферату для мене писати, коли я вступив в аспірантуру Сігурда Шмідта, видатного російського джерелознавства, і іншого Івана Дмитровича Ковальченка, Ольгу Медушевську. Тобто ми не повинні думати, що от так от, накладати сучасні реалії українські, відомі реалії, на ту ситуацію історіографічну, яка була, бачите, глибше її в 70-х-80-х роках. Думаю також, що в його успіхах і його життєвих поворотах важливу роль відіграли не наголошення, як мені здається, достатньою мірою випадкові події особистого життя, які називають юристи казусами. Наприклад, згаданий сьогодні факт той, що не стало дуже рано його коханої дружини. Для когось це був удар, для Ковальського так сталося, ну я не хочу, може, бути цинічним, але можливо, це не зовсім добре слово, але ця смерть, вона якось каталізувала, мені здається, його наукову активність. І тут я повинен згадати також і те, що Марію Іванівну, яка взяла, добрим словом згадати, яка взяла сімейні клопоти по вихованню двох його неповнолітніх доньок на себе, теща, так, Марія Іванівна, і якоюсь мірою створили, ну я не просто, знову ж таки, це не зона комфорту. Навряд чи людина себе почувала комфортно після смерті дружини, але якось цю важку ситуацію вона підтримала і в ці складні часи, і до смерті своєї вона підтримала Миколу Павловича Ковальського. В суто таких житєйських ситуаціях, я би сказав, в яких Микола Павлович насправді не дуже то був би, як справді великий вчений, він не дуже в них і в цих розбирався, чи якщо так можна висловити. Тобто він не насправді був людиною такого високого польоту і трошки життя його не був заангажований в такій житєйській ситуації. Ще один фактор – переїзд до Острога. І, звичайно, що тут велику роль відігравала прагнення повернутися на свою батьківщину. Величезна роль, величезним чинником цього було прагнення надати наукового імпульсу своїй малій батьківщині, так би мовити, дослідницького імпульсу. Але, звичайно, що тут і були якісь, знову ж таки, казуси. Тобто, от я знаю, що Микола Павлович важливу роль зіграв, знову ж таки, слів побутова невлаштованість. Його дві дорослі доньки, про які ви згадували, не мали свого житла, і от він вирішив залишити їм тут маленьку хрущовку в Дніпропетровську і переїхати в батьківську хату в Острозі. Я питаю, що це таке, місія чи не місія? Очевидно, що це якийсь звичайний, нормальний, скажімо, такий людський вчинок, який ми повинні розуміти. І якщо ми говоримо про Грушевського, наприклад, то ми так само, як Грушевський був такою звичайною людиною. Ми не повинні, знову ж таки, ідеалізувати цих людей і зробити з них якихось пам'ятників, якісь пам'ятники. Для прикладу Грушевського. Наприклад, Грушевський дуже часто згадують в 18-му році, що він дуже багато публікував. Дуже багато публікував в 18-му році. Але яка була причина цієї публіцистичної активності? Вона була дуже простою, він цього не приховував. Йому схвалили шестоповерховий будинок з усім майном, що там було. Йому просто в Центральній Раді він не отримував жодної винагороди свою роботу, і він банально заробляв гроші на те, щоб сам вижити і отримати свою велику родину. Так що оці казуси, фактори особистого життя, я думаю, що вони теж значною мірою присутні, коли ми говоримо про феномен Миколи Павловича Ковальченка. Ну, нарешті, фактор Дніпропетровського університету. З однієї сторони, це зелена постеля, як її назвав Сергій Плохий, де, ну, гіршого місця для заняття джерелознавства, напевно, важко було придумати. Ось. Але Микола Павлович і це подолав. З іншої сторони, тут був такий позитивний фактор, відомий для загалу, для спеціалістів, не для загалу, для спеціалістів, що
які полягають в тому, що Дніпропетровський університет був безпосереднім підпорядкуванням Московського міністерства освіти, а не Київського. Ну і там так з націоналізмом не боролися і так не вишукували, скажімо, з цієї причини різних націоналістичних проявів, як це робилося в Києві, чи в Львові особливо, чи там, в інших західноукраїнських вузах. Цікавий такий факт, і знову ж таки учні його знають, коли він збирався захищати дисертацію, він приїхав до Інституту історії, тоді він називався Інститут історії, і запропонував Юрію Кундуфору, тогочасному директору Інституту історії, давайте я вас буду захищати докторську дисертацію. Він йому відповідь розсміявся. Яку докторську дисертацію? На яку тему? Для української науки тоді тема, присвячена 16-17 століттю, це була якась така, щось таке трошки пов'язане з ідеологічною крамою. А на Московському університеті він відносно спокійно в 84-му році, в розпал, як ми кажемо, застою, в 84-му році захистився. Таким чином, на мій погляд, феномен Миколи Павловича Ковальського дійсно існує, і він спирається на такі, так би мовити, різноманітні чинники, які потрібно аналізувати. Скільки я вже говорю, Богдан Васильович? Ще є мене час. Хвилину. Ну і школа Ковальського. Школа Ковальського – це теж феноменальне явище. Перше це феноменальне явище помітив Ярослав, ну напевно, що не помітив, а обґрунтував наявність такого феноменального явища Ярослав Грицак. І значить, чому це знову ж таки феномен? Тому що, на думку більшості історіографів, все-таки справжніх наукових шкіл цей час в Україні не існувало. Тобто після того, як були знищені сталінським режимом Київська школа Грушевського, Київська школа Миколи Василенка, скажімо, Одеська школа Михайла Славченка, інші менш відомі школи, фактично в українській історіографії такого явища як школа не існувало. І от, власне, Миколу Павловичу вдалося встановити чи не єдину, можливо, вона не єдина, але найбільш таку помітну, єдину, по суті, школу в українській історіографії. Оскільки немає вже часу, я не буду вдаватись до свого бачення пояснення цього феномену. Скажу тільки про те, що існують на цього приводу публікації, зокрема, знана публікація Ірини Колесник, яка дає, на мій розсуд, більш-менш об'єктивне трактування феномену школи Ковальського. Дякую за увагу. До слова запрошується Петро Михайлович Пилоповський, доктор історичних наук, професор кафедри країнознавства, аспірант Миколи Павловича, який разом з ним приїхав працювати і до сих пір ніяк не дає відповідати. Заслужений представник освіти України. Вельмишановний пане ректор, шановні колеги, шановні студенти. Ну, насамперед, дякую Віталію Петровичу, який пожвав конференцію, перетворив її з інмеморіалом в дискусію, тому що я з ним категорично не погоджуюся, не можу про це помовчати. Віталій Петрович вважає, що людина отримує місію, я не знаю, там, після закінчення школи чи коли народжується. Якщо людина це отримує, то вона потрапляє в психлікарню. Місія формується протягом життя, коли людина поступово ставить ціль за ціллю, досягає її. Перед нею виникає різна відповідальність перед колегами, перед родиною, перед людьми, яких ти, наприклад, направив на путь життєвий, як Микола Павлович, створив, їх зробив кандидатами чи докторами наук. І тому, безумовно, тут плохий правий, хоча я багато в чому з ними погоджуюсь, але життєва місія Миколи Павловича була. Бо інакше тоді, коли б він переїхав в Кривий Ріг тільки за житлом, то потрібно було поставити капці біля дверей, повне зібрання творів Леніна викрадено та горіще і спокійно собі жити. Після того, як приїхав Дніпро, зробити те саме. Щось він цього не робив. Так само Остров приїхав і знов працював, знов щось нове творив. Це означає, що місія в нього все-таки була. І місія, я б сказав так, вагома і важлива, зважаючи на те, як ви писали і правильно писали цю епоху, коли практично пустеля була не лише Дніпропетровська, а пустелі була вся Україна з точки зору якби, розвитку не лише джерелознавства, але й історичної науки. Ну, для мене Микола Павлович – це людина, яка декілька разів вирішила мою життєву долю.
Тобто, якби не було Миколи Павловича, я б не знаю, де я зараз був. Точно не тут. І не мав би ніяких ступенів. Може, чимось би займався корисним, але, напевно, не був би вченим. Тому що, власне кажучи, я, вступаючи в університет, і не знав, що таке джерелознавство. І під час навчання відносився до нього скептично. Але лише людина, люди, саме головне, люди захоплюють, вони притягують до себе своїм інтелектом, своїм шармом, своїм, я не знаю, якимось особливим характером, величністю постаті, умінням те, як можна зробити пропозицію, перетворивши її обов'язково юридичну оферту, від якої не можна відмовитися. Тому це був перший якби, такий вагомий крок в моєму житті, коли я став аспірантом Миколи Павловича. До речі, ставав я ним не дуже просто, тому що я прийшов до нього там практично на передостанньому курсі. І, власне кажучи, і сам Микола Павлович, я знаю, коливався стосовно того, брати мене аспірантом чи ні. Але не це головне. Головне те, як він вирішував ці завдання. Тобто, скажімо так, пересічна людина просто б сказала, так, це буду я там займатися ним. Тоді ж розподілення було, вже розподілення відбулося. Треба було йти до ректора, пояснювати йому, чому потрібно перерозподілити людьми через Міністерство освіти, СРСР і так далі. Тобто, оцей момент, що він природньо був організатором науки, тобто природньо відчував себе відповідальним перед тими людьми, які можуть щось досягти в житті, що він покладав для цього дуже багато зусиль, я б навіть сказав, жертвуючи собою. При цьому він вдавався до різних маневрів, і тактичних, і стратегічних. Я пам'ятаю, як в 89-му році, коли я приїхав в радянський Вавилон, тобто в Москву, і не було де жити, а Микола Павлович якраз був на стажуванні. Він, по-перше, вирішив питання мого поселення, а потім ще й одну ніч я ночував в його кімнаті в Московському державному університеті. Він мене туди провів нелегально. Тобто він дав мені свою переписку, а сам гордо подивившись на сторожа, а там була, скажімо так, КГБшна дисципліна, тільки подивився і проходіть, я вас знаю. А я пройшов про пропуску. Тобто, скажімо так, так от в цьому 89-му році, там якраз мала святкувати 60 років на кафедрі джерелознавства в Дніпропетровську. Ну а кадри відомо звідкіля вийшли, починаючи з Інституту червоної професури, закінчуючи там різними теж інституціями, які були сильно пов'язані з комуністичною партією. Там були якісь, ну скажімо так, не дуже зручні для Миколи Павловича маневри. Деякі люди намагалися його звинуватити, хоч це був 89-й рік, але звинуватити в українському національному буржуазному націоналізмі, що тоді було дуже популярно. І я був шокований, коли він дуже швидко знайшовся. Каже, мене хочуть звинувати в цьому націоналізмі. Так мене Атаманко займається селянством, Виноградов займається пролетаріатом. Це все про 16 століття. Тобто, от вміння, оце, скажімо так, працювати фактично в середовищі, яке було не дуже сприятливе для самого професора, воно теж викликає, скажімо так, викликає захоплення. Він був новатором, тому що, припустимо, всі знають, хто вчився в Дніпропетровську і був його аспірантом, що коли в другій половині 70-х років з імперського центру, бо іншого не було просто, значить, привезли ідею про застосування математичних методів історичної науки. Всі сказали, та нам це не потрібно. Коли Микола Павлович виступав на вченій раді факультету, такий був професор Койда, він сказав, виділіть йому один стенд, пусть він там займається цим. Але Микола Павлович добився того, що була створена лабораторія. З'явилися не лише кандидати, а й доктори наук скажімо так, застосування цих методів в історичній науці. Тобто, от, такі, скажімо так, моменти і свідчать про те, що десь по життю він відчував себе зобов'язаним щось творити конкретно корисне для своєї вітчизни, для своєї родини і взагалі для цивілізації. Взагалі-то він був з самого початку, як сказав, не вчитель, а просвітитель. Енциклопедичні знання, бажання розбиратися в усьому. Про це свідчить і скропітка робота, припустимо, над побутом робітників
Волинсько-Львівського вугільного басейну, здавалося б, інтерес абсолютно протилежний. Ні, він це виконав з абсолютною, скажімо так, досконалістю. Коли йому Дніпропетровську доручили займатися Бабушкіним, він займався Бабушкіним. І причому займався не так, як, скажімо так, щоб відбилися від нього. Їздив в Москву, в архів, розкопував, радився, каже, я цікаві факти знайшов з цього приводу. Тобто оце бажання розширювати коло знань, пізнавати світ. І більше того, нести ці знання до людей, це в нього було, скажімо так, природнім і органічною частиною його діяльності і життя. І життя. Ну, в цілому, я там маю говорити, як Микола Павлович, як науковий керівник. Людина була науковим керівником там, близько 30, там, трошки менше, кандидатів наук, і більше 10 зараз я підрахував докторів наук. І суть навіть не в цьому. Є такі, що 80 і 40, і 40, і 20. Суть в тому, що абсолютна більшість цих людей займається тією тематикою, в дослідження якої їх писав сам Микола Павлович. Причому в даному випадку він міг бути жорстким. Таке доволі розмите уявлення, що він був завжди таким лібералом, що його можна було завжди переконати. Я пам'ятаю, як я хотів змінити тему, ні, він вперше сказав ні. Ти це не зробиш. І був правий. Тобто, от в цьому плані, в плані підготовки кадрів, звичайно, що рівних йому не було, там, мабуть, зараз і немає, тому що зараз згадували Леоніда Афанасьовича, говорять, що шкіл взагалі не може бути. Ну, може і так. Ну, але тим не менше, Ковальський от, буквально якихось там стільки там, буквально ще півстоліття назад цю школу створив, і це визнають всі. І ці люди значною мірою заповнили ту пустелю, про яку говорили, це мається на увазі 16-17 століття, зрештою не тільки. В нього, знову ж таки, підтверджуючи його енциклопедист, в нього захищалися люди, які займалися там Федеративною Республікою Німеччиною, археологією, історіографією. Тобто його коло зацікавлені знань було надзвичайно широке. Ті, хто вчився в Дніпропетровському університеті, знають, що його кабінет двері ніколи не зачинялися. Туди заходили релігієзнавці, філологи. З усіма він розмовляв предметно, тематично, всіх дивував, всі виходили задоволені. Тобто людина дійсно володіла енциклопедичними знаннями. Ну і як підсумок, хотів би, скажімо так, сказати, що я думаю, що найбільшу пам'ять Микола Павлович собі зробив навіть не дослідженнями там, 16-17 століття, не тим, що підготував там, майже 30 кандидатів, понад 10 докторів, а тим, що в останній період життя він інтуїтивно це відчував, він займався острозькими просвітниками. Тобто він фактично нам відтворив картину просвітницького життя невеличкого містечка протягом ХХ століття і показав, що це не було порожнє місце. Тому що на порожньому місці не можуть виростати традиції. І тому, дякуючи Миколі Павловичу, і ми, як представники Острозької академії, знаємо, що просвітницька традиція тут ніколи не перервалася. Вона могла затихати, і амплітуда була значно нижчою, але оця тенденція, що починаючи там, з другої половини XVI століття, як говорив Грушевський, Острог є всеукраїнським вогнищем науки і культури, воно, звичайно, зберігається. Дякую. До слова запрошується Микола Богданович Близняк, кандидат історичних наук, доцент кафедри історії, останній аспірант Миколи Павловича і, очевидно, в останні його роки найбільш близький до Миколи Павловича. Тема виступу – епістолярна спадщина Миколи Павловича. Шановний пане ректоре, шановні колеги, студенти, у своїй доповіді намагатимусь продовжувати ті моменти стосовно життя і наукової діяльності, які пов'язані з професором Ковальським, але через призму його листування, через призму його епістолярної спадщини і в цілому, мабуть, треба сказати про те, що
ось ця епістолярна спадщина професора Ковальського до сьогодні варто вважати важливою складовою його творчої лабораторії, важлива група наративних джерел до його біографії. От, в цілому епістолярії цікаві тим, що вони відображають живий процес спілкування між науковцями. Епістолярії допомагають зрозуміти інтелектуальне коло того чи іншого вченого, з якими спілкувався Микола Павлович, наприклад, впродовж свого життя. І до нашого часу у фамільному архіві, до речі, що в Острозі, збереглася переважна більшість листів епістолярій, які писали до професора Ковальського. Всі вони, до речі, упорядковані ще самим істориком були в середині та другій половині 90-х років, коли він переїжджав з Дніпра, все листування забрав сюди, до Острога, і тут його впорядкував за алфавітним принципом. От, таким чином ми маємо досить вагому групу джерел. Причому треба сказати, що листування якраз і відображена широта наукових інтересів Миколи Павловича. В листах відображені життєві обставини, його активна наукова діяльність, лекційна діяльність, громадська діяльність, його комунікабельність, його намагання і бажання постійне контактувати з представниками вітчизняної та зарубіжної науки і культури. І таким чином сьогодні цю епістолярну спадщину професора Ковальського слід розуміти як цілий комплекс, документів наукового, особистого характеру, службового характеру. Я взявся підрахувати ці листи, справа була не з простих, але тим не менше, за моїми підрахунками, приблизно ця епістолярна спадщина становить 2400 епістолярій. 2400 епістолярій, і значить, інша сторона далі полягає в тому, що листи, які писав Микола Павлович, листи іншим вчені, вони теж до сьогодні поступово переходять на зберігання до державних архівів. Так, наприклад, один з його учнів, отець Юрій Ницик, вже передав своє листування до Інституту рукопису. Листування, листи Ковальського до професора Миколи Кравця зберігаються в Державному архіві Вінницької області. Листи Ковальського до першого голови Рівненської обласної спілки краєзнавців зберігаються в Державному архіві Рівненської області. Є листи Ковальського в Державному архіві Ростові-на-Дону і так далі. Я думаю, на майбутньому ця справа буде розкриватися і їх кількість може збільшуватися безумовно. Треба сказати, що зважаючи на цінність і важливість листів ученого, вони стали предметом публікації ще при його житті. І я скажу, що листування історика з його колегою, президентом Українського історичного товариства Любомиром Винером було підготовлено до друку Аллою та Віктором Атаманками. Низку публікацій листів здійснив отець Юрій Мінцик, Володимир Марчук, молодша донька історика, Ірина Ковальська теж публікувала епістолярії історика. Кореспондентами найраніших його в хронологічному плані листів виступали учні, і це учні були з Острозької семирічної школи. Вони радували свого учителя шкільного своїми здобутками, надсилали свої малюнки, і, що цікаво, писали вірші своєму вчителю. Це 1950-ті роки. Досить активно Микола Ковальський, як можна зрозуміти з його епістолярної спадщини, листувався з своїми однокласниками. І після закінчення Острозької школи вони роз'їхалися по світу, це можна простежити. Вони мешкали в Росії, в Польщі, в Ізраїлі. І впродовж життя теж зберегли достатньо теплі, дружні контакти. Окремі листи в середині 50-х років писав професору Ковальському його колега і його наставник, відомий знавець волинських старожитностей, археолог і історик Йосип Владиславович Новицький. Ну, правда, там проблема є в тому, що читати їх неможливо, але це вже інше, з першого разу неможливо. Товариські стосунки збереглися у студента Ковальського з його однокурсниками зі Львівського університету Франка. Також ми бачимо, що після закінчення Франкового університету у 1952 році його випускник активно листувався зі своїми викладачами. Це листи Бориса Распутніса, Григорія Гербійського, до речі, який в майбутньому її визначив.
не лише долю самого Ковальського, але й його доньки, бо за сприяння Гербіцького донька теж обрала тему кандидатської дисертації, успішно її захистила. Листи є і з Володимиром Осичинським. Ціла низка листів стосується Інституту української вчених етнографів Зідвірського Інституту етнографії. От, і це листи Данила Фігуля, визначних мистецтвознавців, Павла Жолтовського, Зелени Болтарович, це 1950-ті, початок 1960-х років. Передусім листування в інформативному плані стосується розвитку історичної науки, розвитку етнографії і здобутків цілому тогочасної історії. Як ми вже почули, в 1963 році Микола Павлович переїхав у зв'язку з низкою обставин до Кривого Рогу, і тут він став працювати доцентом Криворізького загальнонаукового факультету. Згодом він став деканом цьому навчальному закладі. І ціла тека листів із газетними публікаціями, також з подяками його учнів, студентів до сьогодні зберігається. І з листів ми можемо зрозуміти, по-перше, це достатньо високий рівень викладання тоді ще доцента Ковальського, його вимогливість, його самопожертва. Ми бачимо Ковальського як адміністратор. У 1967-1994 роках Микола Павлович працював в Дніпропетровську, і, як ми вже сьогодні знову ж таки почули, з цим містом пов'язують розквіт таланту історика, таланту як викладача, як організатора науки. І в цілому в цей час відбувається встановлення школи джерелознавців професора Ковальського, то в цей період означений нав'язуються досить активні листовні контакти з такими відомими українськими істориками і вченими, як В'ячеслав Стрельський, Анатолій Санцевич, є листи, листування з Федором Шевченком, який опубліковано, це Павло Михайлина, це Заїра Першина, це Ярослав Калакура, Володимир Голобузький, відомий історик Запорозького козацтва, Олена Апанович. О, до речі, Олена Апанович листувалася з професором Ковальським і після відродження Острозької академії. Справа в тому, що Микола Павлович давав студентам писати курсові роботи про Олену Михайлівну. От. І низка сюжетів було пов'язано з її біографією, з її бібліографією, тобто переліком праць тощо. В цілому листування засвідчує високий науковий і моральний авторитет історика, це безумовно, його дипломатичність і фаховість, його принциповість в полі однодумців і його здатність боротися і встановлювати ідеали у науці. Також, як сказав вже Віталій Петрович, я це і доповню, з особливим пієтетом Микола Павлович ставився до російських істориків, джерелознавців, білоруських, грузинських, узбекських. І це все відображено в листах. Активні наукові контакти він провадив з такими вченими, як Сигурд Шміт, Ольга Медушевська, Олександр Кронштейн, Анна Хорошкевич, Микола Улащик, Моїсей Чорноморський, Ребас Кікнадзе, Мехсет Леомуратов, Тетяна Копрієва і інші спеціалісти в галузі джерелознавства історичної науки в цілому. З 1990-х років стали можливі контакти з українськими діаспорними істориками. І з цього часу веде свій відлік листування професора Ковальського з Теодором Мацьковим, з Марком Антоновичем, з Любомиром Винером, які опубліковані окремі листи. У листах йдеться в цілому про розбудову організаційних структур Українського історичного товариства, зокрема в Острозі, проведення наукових конференцій тощо. Листи історику в острозький період його діяльності надсилають старі кореспонденти, проте вже тут представлено нові теми. Насамперед, це процес відродження Острозької академії, це розгортання тут наукового центру. І безумовно, історик докладав, як ми бачимо з листування, значних організаційних зусиль для того, аби залучити до розробки минулого острогата Острозької академії провідних тогочасних істориків, серед яких ми бачимо імена Ярослава Ісаєвича, Олени Апанови, знову ж таки, Любові Дубровіної, Степана Макарчука, Андрія Зайця тощо.
В цілому цілий комплекс листів пов'язаний з державними, громадськими, науковими і культурними установами. І насамперед це Інститут історії України, який сьогодні називається Інститут української археографії та джерелознавства імені Грушевського і інші українське історичне товариство. В цілому, на мій погляд, листи Миколи Павловича Ковальського не відрізняються багатою епістолярною культурою. Цей комплекс є неоціненним джерелом з історії життя діяльності самого історика, з діяльності його наукової діяльності його кореспондентів. Тут є різнопланова інформація щодо різних етапів його життя. Цікаво, що писалися в основному листи, дописувачі писали українською мовою, на другому місці це російська мова, польська мова, все третє місце. Є кілька листів англійською мовою. Ну, є такий суперечливий момент, який може лише кількома штрихами, то, на жаль, немає серед епістолярної спадщини професора Ковальського листів Ярослава Дашкевича, про теж листів Миколи Крикуна. Ну, це вже інші сюжети, але це теж, мабуть, пов'язані з якоюсь, коротко скажу, принциповістю в науки, власною позицією і так далі. Отже, в цілому цілий комплекс листів українських та зарубіжних діячів науки і культури до професора Ковальського дає в собі ще, можна сказати, важливий пласт інформації з історії національної історичної науки. І, ну, мабуть, настав час готувати програму до публікації цих листів епістолярної спадщини великого вченого, патріота і натхненника відродження Острозької академії. Дякую. Запрошується Віктор Борисович Тамановий, кандидат історичний доцент кафедри історії. Він теж був аспірантом Миколи Павловича, разом з ним переїхав і не тільки сам, а й перетягнув сідерами Євгенії. Інакше не міг вже був закінцеваний. Тема виступу «Історія книгодрукування у працях Миколи Павловського». Будь ласка. Всі ті, я регламент, я бачу вже такий, що не тільки останній момент, оскільки дзвінок і все інше. Тому я на кількох аспектах розв'язуюся. Практично всі ті теми, які були з'явлені, кожен із тих, хто знав Миколу Павловича, тим більше знав його давно, могли б розказати дуже багато, але те, що ніхто не заперечить, те, що він був пов'язаний з книгою. І тому є не фахівець історії книгодрукування, але саме цей сюжет, безперечно, є дуже активним, якщо там, хто пам'ятає Дніпро Троса, завжди в нього в кабінеті були книжки на столі, в цьому він валіз за собою з дому на свою аудиторію, роздавав студентам і демонстрував на лекціях, заняттях. Ну, що там ще в нього в кабінеті було, не буду говорити, бо завжди накурено, книжка без того не може бути, але це на цьому не буду наголошувати і далі. Тут відірвати Миколу Павловича від книги було неможливо. Він і тут точно так же себе діяв. Тому, по-друге, його дослідницька проблематика, яка меншою мірою джерелознавчою, спеціального спрямування, вона широко використовується дослідниками і відзначають, що не так багато в нього праці, які присвячені конкретної історичної проблематиці, за тим винятком, якщо це пов'язано з характеристикою джерелоаналізом, показами інформативності цього джерела, всього іншого. Тобто якраз книгодрукування пов'язане, праця з історією книгодрукування пов'язані і створювані в ході, в тому числі, джерелознавчого, цей елемент містять. І в усій повноті цей підхід і персоналогійний, вивчення людини, особистості, він в усій повноті розкрив в Острозі, коли вивчає, якщо згадував Петро Михайлович, ті праці казачим просвітникам Острозьким. І 20-го століття, ну і значна частина праці була пристані до видання стосувалися історичних просвітників 16-17 століття. Тобто перші такі свої якісь моменти, які не просто конкретно історичні, що вони в нього і в Львові, і дисертація мала такі, історія України була присвячена. Оці перші підходи такі він зробив саме пов'язані із постаттю, ну так він теж різні використовував, і російський друкар, російський першодрукар, і потім і просто друкар, першодрукар, перед Іваном Федоровим. Як він виділяв ті періоди в діяльності Івана Федора, так він виділяв і можна виділити ті періоди в його творчості, присвячені історії книгодрукування.
Видно, якісь зацікавлення, це не представлено десь текстуально, але вони, очевидно, присутні, це зацікавлені, що в Острозі. А перші праці з'являються ще під час його навчання і перебування у Львові. Потім це зростає на рубежі 60-70-х років, коли взагалі було це дуже актуально, і російські історики, і білоруські, і литовські, і на яких він посилається, і українські, займаються істориками виховання, і більше того готують. Він неповний, і на той час на Павлашці відзначав в своїх працях неповний тематичний такий збірник джерел до історії виховання на Україні, як він називався. Туди не йшло дуже багато документів, в тому числі ті, які на цей збірник було поклонено в 1975 році, а в 1972 році вийшла така вже серйозна ненарівні статеї, які він писав і у Львові, і в Дніпропетровську. Праця, яку вже сьогодні теж згадували, джерела про бачки етапне виховання на Україні, які значною мірою стосувалися саме Івана Федорова і його книговидавничої діяльності в різних осередках. Тобто таким чином і тут ми можемо бачити певне співпадіння, і та повага, яка була характерна для Миколи Павловича, для своїх попередників, вчителів, людей, які вшанували, які зробили багато для розвитку української культури, традиції, науки, вона проявилася і тут в цьому вивченні. Я, наскільки вже часто, я знаю тільки на ті моменти, які стосуються конкретного історичного вивчення, не джерелознавчого, бо я мав би говорити більше про це, бо більше цьому присвячені праці самого Миколи Павловича Кавелецького, які стосуються історії науковання. От 72-й рік, ну і праця пов'язана з підготовкою першого видання «Цепокадія Острозька академія», видання «Острозькі просвітники», потім його праці, які характеризуються вже, власне, видання «Острозькі», не тільки «Острозькі», які в другому виданні, переважно більш так, вже в співавторстві опубліковані. Вони продемонстрували еволюцію Миколи Павловича Кавелецького. То людина, яка вже багато зробила для вивчення надрукування, яка мала значне коло публікацій на кінець тисячоліття, дещо переосмислює свої погляди. Якщо в першій праці він дає загальні характеристики і полемізує із Запасковим, із Романовським, в цих виданнях, які стосуються початку видоків друкування на території України, він дещо змінює свою позицію. Якщо в виданні 72-го року там такі достатньо компліментарні речі стосуються праці російського такого історика, федеровознавця, як Немировський, він починає з ним полемізувати. Тобто оця революція поглядів, і в тому числі з самим собою, для його творів, присвячених надрукування, присутня. Тобто людина усвідомлює, що і час пройшов, і його погляди переконання змінилися. Зрештою, змінилася та основа, і джерельна, і наукова, на основі якої можна щось створювати, говорити, писати про якусь проблему. І він не соромиться, не боїться цього, говорити про це лежить на поверхні, це одразу видно. Те, що стосується Миколи Павловича на ЮНЕСКО, він передбачив це, я вже про завершу, вже так час перебував. Він передбачив те, що будуть виявлені документи, які будуть стосуватися комендування того періоду, навіть після. І його передбачення підтвердилося, так? Я зараз не буду, бо я з собою набрав там підрахунки. Наприклад, до того самого видання 1975 року було включено, він передбачив, що у львівських і львівських архівах ще можуть бути знайдені джерела, які стосуються Федорова, першого Івана Федорова, його діяльності. От там майже 50-47, здається, було повторні видання включені, і тільки, здається, 4 чи 5 нового виявлено. Але вони стосувалися періоду з 1584 року, то вже посмертно. Вони стосувалися Івана Федорова, але вони вже посмертно. Його спадщини, там, судових справ, його дітей, нащадків і так далі, і так далі. Тобто Микола Павлович це передбачив за кілька років до виходу. Так само він передбачує те, що у Київському архіві можуть бути виявлені документи, вони були виявлені, тому що за участі Миколи Павловича Ковальського. Це не видно, що кількість 4 і 5 цього документів, але спираючись, маючи відповідну джерелознавчу підготовку, він міг подібні моменти передбачити і на них акцентувати. Ну, завершуючи, бо я розумію, що подякувати колегам, які зробили мій виступ таким лапідарним, завершу тим, що навіть в своїх наукових працях, в порівнянні праць, написаних раніше, пізніше, можна бачити еволюцію людини, яка ніколи не зупинялася на досягнутому, завжди бачила в собі недоліки, завжди намагалася їх виправити, завжди шукала шляхів, яким не просто їх виправити, а й розширити те бачення проблеми, в даному випадку історії надрукування. Ну і зараз таких праць багато, знайомитися з ними можете ще краще, ніж з моєї доповіді, з тих праць Миколи Павловича Ковальського, ну і інших дослідників історії надрукування.
Вибачте, сумбурність, бо регламент так не трапився. Дякую за увагу. Хто ще бажає виступити? У нас вичерпання вже. І Володимир Дович, так? Будь ну, я то не бажав виступати, я хочу послухати, але скажу буквально два речі. Перше, як я заявляю на наступну зустріч з вами, шановні, і думаю, що ви організуєте цю зустріч, в мене буде зовсім інший виступ стосовно Миколи Ковальського. Він буде називатися, можливо, таким чином особистість і характеристики Миколи Ковальського в контексті життєвих реалій. Я вам покажу іншого Миколу Ковальського, ніж... Тобто, ми робимо ідеал. І як на наших очах ідеал створюється, але я хотів би, щоб кожен з тих присутніх в залі сьогодні, слухаючи про цей ідеал, не думав, що я таким ніколи не буду, тому що я не буду таким ідеалом. Справа в тому, що багато в цих характеристиках були і інші концепції, про які б я хотів би вам розказати. А тепер речення, яким я завершу сьогоднішню нашу зустріч. Ви бачили фото, де я стою і Микола Ковальський. Ви бачили, яка різниця у нас була в рості. І от я хочу сказати, що всі, хто оточував Миколу Ковальського, в тому числі його учні, були набагато нижчі, в повному переносному розумінні цього слова, від цієї справді великої, в повному переносному розумінні цього слова людини. Дякую.